На Харківщині викрили посадовця, якого завербувала ФСБ. Про це повідомили в СБУ. За даними слідства, чиновник зливав інформацію про можливі громадські заворушення, про керівників місцевих об'єднань та багато іншого. Ім'я затриманого поки що не розголошують. Невдовзі на нього чекає суд. Контррозвідкою Служби безпеки України завершено спецоперацію, за результатами якої припинено протиправну діяльність агента Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Зокрема, 5 березня цього року контррозвідниками за процесуального керівництва органів прокуратури Харківської області затримано громадянина України, заступника директора одного з департаментів Харківської міської ради. Йому оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада», а також обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб.